Ракетна атака на Одесу. Російська армія запустила по місту дві крилаті ракети, ймовірно, «Іскандер-К». Одну з них вдалось збити українським оборонцям, інша поцілила в цивільну інфраструктуру. Попередньо складське приміщення. Почалась пожежа. Наразі відомо про трьох постраждалих – 19-річного хлопця та двох чоловіків 50 та 58 років. Їх госпіталізували. Пожежа, якого сьогодні охватила 3000 квадратів, а всього зруйновано близько 5000 квадратів. Тому рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширювалося далі. Слава Богу, що всі живі. Тому що ми була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько 60 осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Вкрили вогнем окупанти і Степанівку Херсонської громади. Внаслідок артилерійської атаки пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Постраждали троє людей. Швидка доставила до лікарні 58-річну жінку з вибуховою травмою та множинними пораненнями обличчя, ніг та руки. Ще одному потерпілому, 58-річному чоловіку, медики надали допомогу на місці. А 40-річний чоловік, який на момент обстрілу знаходився на балконі, отримав травми, несумісні з життям. Бляш, я стікаю кров'ю, вже все, я не можу. Я одразу бігу к нему, там дверь була приоткрыта, я виламала ту, ну, як відкрила ту дверь, значить, і почала вже визивати скору. Скору спасала його, як могла, там, ну, до останнього думала, що він буде живий. Ну, прийшла, він вже поговорив зі мною, попрощався, він знав, говорить, у мене вже ноги знімають, я вже нічого не чувствую. Ну, так, все. Напередодні російська армія завдала серію ударів по Харкову. Поціливши у житловий район, зруйновані будинки, потрощена приватна школа і бізнес-центр. Постраждали 12 людей віком від 15 до 63 років. Загинув 73-річний чоловік. Трагічна звістка надійшла із Слобожанська Липецької громади. Там на протипіхотну міну наїхало легкове авто. Від травм чоловік загинув на місці, жінка померла дорогою до лікарні. Її ціль – зібрати 400 тисяч гривень на інклюзивний автомобіль з підйомником для військових, які потребують протезування та перебувають на реабілітації у Вінницькому державному протезно-ортопедичному підприємстві. Для цього вінничанка Світлана Гордійчук вирушила у піший паломницький маршрут Каміно-Подоліко. Разом з нею з Вінниці до Кам'янця-Подільського йшли ще дві вінничанки. З Вінниці до Кам'янця – це 252 кілометри офіційного шляху. А буквально недавно доробили цей шлях, і я вже особисто йшла ще плюс 50 кілометрів сама. Насолоджувалися краєвидами, знайомилися з культурою та історією. Своїми враженнями ділилися у соцмережах, так і поширювали інформацію про збір на авто. Користувачі задонатили 80 тисяч гривень. Та це лише п'ята частина необхідної суми. Численні повідомлення від користувачів про бажання вирушити у такий же похід наштовхнули ГІДЕСу на думку організувати ще два, але на меншу відстань – з Вінниці до Бару. 15 липня вже є заявки дівчат, які з усієї України хочуть піти. І 22 липня також буде ще один похід. Я буду вести саме з Вінниці до Бару, а потім їх відпускати, щоб вони намагалися вже самі йти. Якщо буде потрібно, каже Світлана, зорганізує ще кілька походів, бо вкрай важливо придбати інклюзивний автомобіль, аби захисники теж змогли побачити красу подільського шляху Якова. Лена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Замінюють стару покрівлю з рубероїду на нову з ПВХ-мембрани. Разом із покрівлею майстри ремонтують огорожі, покриття повітроводів та люки для виходу на дах. Нове покриття прислужить близько півстоліття. Гарантія і строк експлуатації. То гарантія дається 10 років, а строк служби цієї мембрани – до 50 років. Тому на сьогоднішній день це найкращий матеріал для половської покрівлі, ну, відносно дешевий, плюс ця мембрана – українського виробництва. Капітальний ремонт даху проводять у будинку на проспекті Юності. Будинку понад 40 років. Покрівля була в поганому стані та додавала клопоту жителям п'ятиповерхівки. Верхні поверхи, звісно, затікали, не одна квартира, все время жалілись. І питання латочного ремонту тут вже, ну, могло б допомогти, ну, буквально на трошки, тому що сам рубероїд вже був за 40 років такої якості, що латати цей дах це можна було б вічно, і вічно шукати потім, де в наступному році воно опять потече.
Вартість реконструкції даху виявилась непідйомною для мешканців будинку. Тому, створивши ОСББ, спільно вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки, за умовами якої суму, необхідну на ремонт, виділили з бюджету громади. Програма підтримки ОСББ працює близько 15 років. Окрім повної оплати капітального ремонту, об'єднання може звернутися і за співфінансуванням. Перший капітальний ремонт – це співвласники будинків повинні подати заяву, протокол загальних зборів щодо проведення та обрання конструктивного елементу, який вони хочуть капітально відремонтувати. Щодо дольової участі мешканців в проведенні капітального ремонту, де також співвласники повинні надати нам протокол загальних зборів щодо участі в співфінансуванні, гарантійний лист і заяву щодо проведення такого ремонту, а також надати ще проект. Лише цього року за кошти громади планують відремонтувати 13 покрівель, три з них за програмою співфінансування. Діана Волошинюк, Аркадій Іпатов, новини за день, телеканал «Віта». До 60 тисяч гривень фінансової підтримки від міської ради можуть отримати фермери-початківці, які займаються овочівництвом і картоплярством. Відповідну програму затвердили торік у грудні. На неї виділили 500 000 гривень. Також можна отримати відшкодування за купівлю насіння та посадкового матеріалу, вартості обладнання для зрошувальних систем. Реального виробництва овочів є багато, але ми хочемо мати таку історію міста, що ми стимулюємо, розвиваємо, відкриваємо нові можливості і допомагаємо пройти ризики, а не просто заставляємо зареєструватися як платника податків. Фермери також можуть отримати відшкодування 30% вартості насіння і посадкового матеріалу, стільки ж за купівлю систем крапельного поливу, але ця сума не перевищуватиме 50 тисяч гривень. Документи не складні, головне, щоб у вас були офіційно документи на придбання витрат ваших на садивний матеріал та обладнання. Відповідно, це копії накладних документів, копії платіжних доручень, заява встановленого зразка, відповідно, заповнюється на місці, нічого складного немає. Також копії правовстановлюючих ваших документів і обов'язково повинно бути документи, які підтверджують офіційне користування вашої право користування або правовласності, або користування земельною ділянкою. У Вінниці відбувся благодійний мотопробіг. Понад 400 байкерів з області та України проїхали маршрутом від Агрономічного до Площі Перемоги. На фініші для учасників та гостей організували концерт та аукціон з продажу сувенірів. З молотка пішли картини, тубуси від снарядів та шеврони. З продажу лотів та завдяки донатам зібрали 70 тисяч гривень. Гроші передадуть на допомогу українським захисникам з трьох підрозділів. До нас долучилися з різних куточків нашої країни, запрошені гості є, безпосередньо це різні клуби. Основна мета – це ярмарок, благодійний захід, саме спрямований на аукціон та безпосередньо рок-групи концерт. Ромашки, сокирки, пшениця. Кожну стеблину польових рослин Дарія Ситник старанно сплітає разом. У результаті виходить пишний вінок. Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що це потрібно проводити такі заходи, тому що це корисно і запам'ятовується дуже сильно про своє місто. Майстер-клас влаштували у День українського вінка. Це свято цьогоріч започаткували у Вінниці. Офіс туризму спільно з відділом молодіжної політики, міськради та ГО «Народна територія щастя». З нагоди річниці створення платформи «Байві» – першого бренду Вінниці, що об'єднує локальних майстрів та виробників. Основна наша мета – це популяризація української культури, наших традицій славних. Я пишаюся тим, що за 2 роки існування бренду нам вдалося познайомити з творчістю і з талантами вінничан більше 12 країн світу, і наші вироби мандрують світом. Також влаштували виставку вінків із парафіну авторства Валентини Погребняк, а майстрині «Байві» розгорнули ярмарок. На ньому продавали різноманітні прикраси, виготовлені з бісеру, текстилю та дерева. Для себе 2 віночки придбала Анна з донькою Олександрою. Коли бачу якісно зроблену ручну роботу, щоб це не було, завжди хочеться придбати. Тобто, ну, знаю, наскільки це важка праця і як вона цінується. А поруч відділ молодіжної політики влаштував для малечі майстер-клас, на якому навчали виготовляти аплікації. Тут свою творчість проявили сестрички Настя та Марина. Ми робимо сову і мені подобається вирізати, а мені клеїти. Також розгорнули ярмарок молодіжного активізму.
більше дізнатись про безкоштовні заходи, які проводяться для молоді, про різні заходи, наприклад, про написання грантів, як їх можна написати, в які громадські організації звернутися, як знайти донорів. День українського віночка планують провести й наступного року.